гуляли, ну, даже, а там била пьяная. Я еду, он едет прямо, я еду прямо. И тут остается метров 5, и он тупо поворачивает перед лицом, тупо перед мордой. Ну, конечно, или что? Ну, я не бачив зовсім фар. Я повертаю, і я пам'ятаю тільки зіткнення і все. Все, що стоїть. Ну, мабуть, ні, бо на пустій дорозі ми його не бачили.